А тим часом небайдужі ужгородці в соціальних мережах запустили новий флешмоб, робоча назва якого «Лопатою». Необхідно почистити ділянку біля свого будинку та сфотографуватися і передати естафету іншим 5 друзям в Ужгороді. Ініціатор великого прибирання – приватний підприємець Олексій Дума. Коли почалися снігопади, чоловік прибрав не лише біля власного будинку, а й біля свого магазину та навіть більше. За 1,5 години самотужки прочистив кілька метрів, таким чином показав – зробити місце то чистим та охайним можна. Для цього потрібно лише бажання і лопата. Чоловік і гадки не мав, що його посил набере таких обертів. Естафету залюбки передають в соціальні мережі. Прийняли рішення просто піти взяти лопату і відкопати це все. В соцсетях достатньо багато людей, наскільки ми слышали, ну, хоча, в принципі, самі как бы, не відслежуємо. Смотрю, що підтримують. Смотрю, що по місту дуже багато людей стало. Ті, хто не чистили багато днів, почали чистити, фотографують, видимо, теж викладають в соцсети.